У Луцьку правоохоронці на хабарі затримали заступника голови Ковельської районної державної адміністрації. Як стало відомо з власних джерел телеканалу «Конкурент ТВ», затримання відбулося 14 лютого в приміщенні Волинської ОДА. Ймовірно, до незаконних дій може бути причетний заступник голови Ковельської РДА Дмитро Красносельський. Відомо, що держслужбовець отримав на руки кілька тисяч доларів. Нині працівники Служби безпеки України проводять слідчі дії. Деталі згодом.